Уродженка Волновахи перейшла на бік ворога. Прокурори кажуть – добровільно. Захисник просить не поспішати із такими категоричними висновками, бо ж хто зна, можливо, пішла працювати на окупаційну владу із примусу. За державну зраду жінку засудили до 15 років позбавлення волі. До окупації міста Волноваха жінка працювала старшим лейтенантом служби цивільного захисту. Одначе, коли туди прийшли загарбники зі своєю так званою владою ДНР, вона лишилась працювати й далі, щоправда, вже у їхньому фейковому органі пожежно-рятувального загону міста. Саме цей вчинок потягнув за собою наслідки. У Луцьку за процедурою «in absentia», тобто без присутності обвинуваченої, жінку судили за державну зраду. Провідний інспектор відділу організації профілактичної роботи Волноваського районного управління Головного управління ДСНС Донецької області Виноградова діючи умисно на шкоду суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності обороноздатності України, державній економічній та інформаційній безпеці, достовірно усвідомлюючи, що військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації шляхом збройної агресії застосування зброї незаконно вторглося на територію України через державні кордони України, АРК Донецької, Луганської, Харківської, Херсонської, Миколаївської, Сумської, Чернігівської та інших областях та здійснило напад на державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, військової частини, інші об'єкти, які мають важливе народно-господарське та оборонне значення, житлові масиви та інші цивільні об'єкти з метою окупації України, маючи проросійську позицію з власної ініціативи, вчинили в умовах воєнного стану перехід на бік ворога. Захисник обвинуваченої, призначеної їй державою, каже, показання свідків, які є у цій справі, можна вважати показаннями із чужих слів, а отже вони не можуть бути допустимими. Вони показали, що вони знайомі з Виноградовою дійсно були на той час особисто, так як Виноградова приходила до СНС по роботі з перевіркою. Крім того, під час процесу допиту та відповіді на поставлені запитання обидва свідки показали, що про співпрацю Виноградової з окупаційною владою їм стало відомо із соціальних мереж та у ході спілкування із своїми знайомими. Проте прокурор заперечує таку версію. Каже, в той час, хто хотів виїхати з Волновахи, аби не мати справ з окупантами, той виїхав. Хто хотів лишитися, лишився. Вказані свідки наголосили, що була реальна можливість евакуюватися. Виноградова після окупації добровільно погодилася на співпрацю з окупантами і вже тривалий час обіймала посаду інспектора ГБУ ПСО міста Волновахи, МЧС ДНР. Також дані свідки жодних фактів примусового впливу на Виноградову щодо переходу на сторону окупаційної влади їм невідомі. Колегія суддів Волинського апеляційного суду вирішила залишити вирок Луцького міськрайонного без змін. Себто жінку за державну зраду покарали 15 роками позбавлення волі з конфіскацією майна. Юлія Остапович, Наля Прокопчук, для новин на часі.